Колискова для дракона у Вишгороді в інклюзивному театрі відбулася прем'єра спектаклю про віру в свої сили та боротьбу з власними упередженнями. На виставі побувала і наша Ксенія Барвіненко. 4 місяці репетицій позаду. На сцені останні приготування. Мені подобається готувати. І навіть іграти ігру «Марва» раз. Це моє перше виступлення, взагалі, саме перше. І, чесно, я дуже волнуюсь. Маленькі актори повторюють ролі і репетирують останні діалоги. У мене роль воїн. Нас кидають в жертву дракону, і ми пливемо на лодці. Потім нас не жирає дракон, а дракон, він добрий. І нарешті світло згасає, повний зал глядачів. На сцені батьки разом із дітьми. Загалом у спектаклі беруть участь 46 акторів. Це і співаки, і музиканти, і навіть сурдоперекладач. У нас інклюзивний театр, тобто в нас є діти нормотипові, а є діти з різною нозологією, як і фізичною, так і ментальною. Але ми не обмежуємо нікого ні за віком, ні за фізичними якимись особливостями. Геннадій із Еммануїлом на сцені також вперше. Батько розповідає, надто довго із сином були лише вдвох. Тож обоє щасливі, що з'явилася можливість реалізувати себе. Прийшло бажання просто не сидіти вдома, не сидіти в чотирьох стінах. Тепер зараз з'явилася куча можливостей. І ми просто користуємося ними. Дякую за те, що існує такий театр. Я ніколи не вчилася тут сьогодні готує. Записала мене папа, вона мене не силувала, я хотів. А от Марія та Іванка у театрі стали справжніми подругами. Вже понад рік дівчата поруч на сцені. Це вже рік пішов, мені дуже подобається виступати. Все на вищому рівні. Ми репетировали каждые выходные с 10 утра до 6 вечера, а также на неделе иногда, как получалось. Режисер розповідає, «Колискова для дракона» – це історія про страхи та упередження, з якими зіштовхуються дітлахи, а особливо ті, які мають інвалідність. Чому «Колискова для дракона»? Тому що ми підіймаємо теми страхів, упереджень, з якими зіштовхується кожна людина. І ці страхи і упередження, вони заважають бути відкритими. І наша вистава сьогодні, прем'єра, буде саме про ті теми, які наші діти хочуть розмовляти з глядачем саме на ці теми. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер».